Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про чемпіонат України з воркауту, який відбудеться у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії віце-президент Федерації воркауту України, керівник воркаут-академії Гауранітай Шуліка, координатор чемпіонату України з воркауту, суддя змагань Владислав Ковальов та учасник чемпіонату України з воркауту Анатолій Прохоренко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Віталію, скажіть, як відбуватиметься сам чемпіонат цього року, які ж особливості його проведення? Це одне з найочікуваніших змагань і подій в світі воркауту для атлетів саме України, тому що раз на рік ми надаємо змогу атлетам-аматорам проявити свою змогу, якщо вони раніше приймали участь серед професіоналів і демонстрували результати, котрі недостатньо були для них задовільними, то ми створили такі змагання, де вони можуть розкрити свій потенціал, а найкраще, перша трійка, вона отримує перепустку на участь у професійному чемпіонаті, вже де будуть атлети рівня майстра спорту міжнародного класу. Тому цього року, на щастя, ми маємо таку змогу продовжувати змагання. І цього року це відбудеться у неділю, 24 березня, з 9 ранку по 19 вечора на базі спортивного комплексу університету імені Альфреда Нобеля. Захід відкритий для відвідувачів. Можуть болівальники приходити? Саме так. Захід завжди відкритий. Всі наші івенти, вони безкоштовні. Можна на них прийти як глядач, підтримати. Друзі, якщо є батьки, котрі цікавляться, куди привезти дитину, то є змога вже побачити, чого можна навчитися. І одна справа десь на словах розповідати, що є якийсь спортивний напрямок. Інша справа, коли дитина сама побачить рівень своїх однолітків, замотивується, і це працюватиме краще, ніж слова. Дійсно. Дякуємо. Цей чемпіонат, як і всі попередні, також пам'ятний. Розкажіть, кому присвячується? Цього року ми продовжуємо традицію присвячувати і іменам наших героїв-захисників. І так співпало, що саме на цьому чемпіонаті події минулого року і літній контрнаступ приніс як визволення територій, також і погані новини. І ми втратили першого нашого друга, це Андрій Гусак, це учень Владислава Ковальова, він тренувався у Владислава, виступав на таких самих змаганнях, як ми будемо проводити у неділю. Він був оператором бойової машини «Бредлі», і передроботано, було влучання у техніку, він боровся ще за життя декілька днів, але, на жаль, поранення були несумісні. І також, на превеликий жаль, загинув його найкращий друг і також наш знайомий, ми разом навчалися в університеті, Владислав Воронін. Він офіцер Збройних сил України і він офіцер не штабний, а той, хто був разом з своєю піхотою на нулі. Він приймав участь у боях і загинув безпосередньо на полі бою, близь вже на сході, коли була дислокація 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Тому на пам'ять про двох хлопців будуть їх батьки, буде дружина Владислава, буде родина, сім'я. І для нас важливо, щоб про героїв пам'ятали не чорною табличкою десь на якійсь алеї, а щоб кожен молодий, маленький українець, котрий приходить на захід, він бачив родину. І через це контакт йде набагато зрозуміліше. І це більше відчувається, аніж десь згадку в телеграм-каналі. Тому коли йде безпосередня присутність родини, коли вони будуть також давати своє слово вступне і нагороджувати переможців, це і для родини важливо. Тому що, ну давайте відвертими, наскільки часто є можливість комунікувати. По-перше, це самому важко спілкуватися, запросити, запропонувати таку ідею, а по-друге, бачити на івенті минулого року, коли Станіслава Портало, бійця Азова, котрий в Маріуполі загинув, була його дружина. Це також емоційно важко. Але тільки через це йде і розуміння, і цей емоційний контакт також з родиною. Так, дійсно, найкращих забирає війна наших спортсменів, героїв, атлетів, вічна пам'ять нашим захисникам. Дякую вам. Скільки учасників цьогоріч на чемпіонаті, звідки вони, які міста представляють, який їхній вік, чи побільшало цьогоріч їх? Цього року у нас атлетів значно більше на чемпіонаті України серед аматорів. Наразі ми маємо 171 унікального зареєстрованого атлета, тобто деякі можуть приймати в одній якійсь номінації, там, наприклад, у стрітліфтингу чи у рекордах, деякі у двох.
Тобто незалежно. То ми приймали усіх учасників, котрих рівень є від 3-го дорослого до кандидата у майстри спорту, тобто КМС. Ті, у кого рівень від КМС, там майстер спорту і вище, тих ми очікуємо на чемпіонат України вже серед професіоналів, котрий відбудеться у нас у травні. Які міста об'єднав цей чемпіонат, з яких куточків України приєднались учасники? Чесно, не пам'ятаю. Знаю, що, ну, звичайно, що місто Дніпро, у нас багато атлетів. Також до нас приїжджають атлети з Києва і пару атлетів з Харкова. І... Пам'ятаю більше, тому що дивлюся як організатор за реєстраційними листами. Так. По-перше, побільшало атлетів з області. Є велика, на жаль, перепона для того, щоб дістатися в комендантську годину, умовно кажучи, тому для атлетів є трансферні умови важчими, але якщо переглядати, то в нас є з заходу країни, в нас є Київська область, Бровари, Запоріжжя, Одеса. Навіть один атлет з Донецька. Рівненщина. Багато хто приймає участь також з Краматорська, Покровська, тобто схід країни, Харківська область, місто Харків також, Запоріжжя. Є міста, які окуповані, але атлети їх представляють, як Мелітополь чи Бердянськ. Тобто є атлети, котрі є переселенцями, вони також мають змогу прийняти участь. І 170 унікальних учасників. Географія змінилася, тому що минулих років ми могли твердо казати, що це 25+. Міст України. Але хтось, хто ще не повнолітній і з метою безпеки виїхав, вони знаходяться за кордоном. Багато хто просить зробити онлайн-змагання. Але, знову ж таки, промоційний контакт, коли це фізично, присутність. Ну, так, оцінювати буде складно такі виступи. Тому багато міст, більше 15, це точно. Дійсно, можна сказати, чемпіонат об'єднав всю Україну, всі куточки України, в тому числі і окуповані території. От як все організовували, з якими викликами стикались, окрім труднощів трансферу, як ви зазначили, чи були складнощі саме з підготовкою, з тренуваннями до цього чемпіонату? Ну, це, я думаю, я нехай зараз передам слово Анатолію, нехай трохи розкажуть, як наші учні готувалися до цих змагань, а потім я трохи розкажу про те, про спілкування з іногородніми атлетами. Можу сказати, що це було хвилююче, всі дуже чекали чемпіонату, дуже переживали. Ми проводимо тренування навіть під час тривоги, спускаючись до сховища, проводимо тренування там, продовжуємо виконувати статичні елементи, базові елементи. Ось, ну, дуже хвилювались, дуже чекали, навіть як зараз я учасник змагань безпосередньо, і мої учні приймають участь теж в номінації, і так же само батли, і рекорди, і паралельно вони приймають участь і до 16, і 16+, і так же само і дівчатка приймають участь в батлах. Ось. Тобто тренер є, він не лише спонукає учнів приймати участь, він ще є прикладом. Приклад. Тобто він і сам виступає, і учнів заохочує, і це, ну, більш, ну, для учнів це дуже, дуже цінно. Тобто важко сказати, за що я переживаю більше, за свою участь чи участь своїх учнів. Учнів. Це дуже хвилюючий момент в тому, що приходиться переключатись в моменті, виходиш, твій батл, потім все, осіло все, заспокоївся, зібрався, і треба мало того, що заспокоїти самому, підійти, знайти необхідні слова, щоб підтримати учня, щоб він не забув, що робити, як робити, не забув свою програму, ту, яку ми підготовлювали до змагань. Ось, ну, я думаю, буде цікаво це подивитись. Ось, всіх запрошуємо, всіх очікуємо, всіх бажаючих. Учасники вже сформовані, чекаємо друзів, підтримка. Ось. Досить відповідальна ваша місія. Ви яке місто представляєте, чи регіон, можливо? Я Дніпро, звісно ж, Дніпро. Так. От саме складнощі з тренуваннями чи не виникало, де саме тренуватися? Майданчики, чи вистачає всього для вдалої підготовки саме до чемпіонату? Складнощі постійно виникають, але це таке, всі складнощі у нас в голові, це я по собі скажу. Як налаштований тренер, так і буде відбуватися саме тренування. Якщо постійно думаєш, блін, тривоги, все це так складно, все це давить туди-сюди, то і тренування йде так собі. Якщо ти, спускаючись до підвалу з учнями, вони такі трошечки поникші, блін,
ми не потренуємось на матах, не потренуємося на перекладенні, і ти таки думаєш, ні. Можна провести п'ятиминутку, поговорити, обговорити якісь моменти з приводу змагань, просто знайти якийсь контакт між учнями, провести якісь міні-заруби, якісь віджимання, якісь планки, то навіть в таких складних умовах можна знайти можливості. Тобто, сильна людина буде шукати можливості, а слабка людина – виправдання. Ось ми намагаємося знаходити… Мотивація дійсно, є і ціль бачимо, так? Так, я хочу доповнити Анатолію в тому плані, що от дуже важливе ось таке спілкування в укриттях з учнями, бо відбувається процес соціалізації. Бо наскільки я знаю, от як у школах, наприклад, уроки проходять, тільки тривога продзвеніла, усі спускаються в укриття, а що в укритті? Уроку зазвичай немає. Всі сидять в телефонах, навіть якщо інтернету не там, сидять десь в ігрушки грають, а у нас на тренуваннях відбувається спілкування, якісь міні-челенджі там, по типу, хто довше планки простоїть, там, на руках стоїмо, тобто ми завжди знаходимо можливість, як з користю провести час, який би він у нас не був. Кожну хвилинку використовуєте з користю. Молодці. Пане Анатолій, які саме елементи будете представляти ви і ваші учні? Це секрет. Ага. Програму свою ми не висвітлюємо, не показуємо, але буде багато цікавинок, буде багато нововведень, буде нових учнів, які будуть вперше приймати участь в номінації фрістайл, а саме дівчатка. Є одна дівчинка, яка буде вперше приймати участь в жіночій категорії. Ось, і буде цікаво, будуть багато стійок, варіацій стійок, горизонти, віси. Ось. В цілому, це що про це говорити? Краще це побачити. Так. Заінтригували, так. Дійсно, дякую. Тобто на наших змаганнях приймають участь як і хлопці, так і дівчата у різних номінаціях. Навіть у нас є така номінація стрітліфтинг, це вулична тяга, підтягування та бруси з максимальною вагою на одне повторення. І окрім п'яти вагових категорій хлопців, у нас також приймають дівчата у спільній ваговій категорії. І є такі дівчата, котрі тягнуть на брусах набагато більше, ніж деякі хлопці у нас на тренуваннях. Тому так, це буде дуже цікаво подивитися. Звичайно, що у нас є ще дві основні номінації. Так, це воркаут батли. Це коли два або більше атлетів виходять і показують свої комбінації динамічних елементів або статичних елементів. І там також у нас є дівчата, котрі роблять елементи, котрі деяким хлопцям навіть недоступні. Так. Ну і звичайно, що у воркаут-рекордах також дівчата виконують підтягування на перекладині на максимальну кількість повторень віджимання на брусах та віджимання від підлоги. Хто оцінюватиме цей чемпіонат і як саме, за якими критеріями? У нас будуть для кожної номінації окремі судді. Для деяких номінацій ми запросили відомих атлетів, котрі вже приймали участь у наших змаганнях, або ж це просто наші друзі. Один з них – це Остапко Данило, це чемпіон світу зі стрітліфтингу. Він буде у нас головним суддею по стрітліфтингу, звичайно. Також на воркаут-рекорди ми запросили Косатого Дмитро. Це військовий Західної України. Він є рекордсменом окремих базових дисциплін, наприклад, як віджимання від підлоги. Він у нас буде суддею по воркаут-рекордам. І також головним суддею воркаут-батлів буде Вітінчук Роман. Це популярний атлет воркаут-батлів з міста Одеси, він також буде у нас присутній. Ну і всі інші судді – це наші тренери воркаут-академії, котрі вже мають великий досвід роботи з дітьми, а також особисті досягнення та результати. Дякуємо. Пане Нітай, що здобудуть переможці на цьому чемпіонаті? Цьогоріч ми продовжуємо комунікацію і співпрацю з Всеукраїнським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Є така організація, і вона підтримує молодіжні ініціативи. Є також програма президента України «Активні парки». І в рамках цієї програми на цьому чемпіонаті вже котрий рік поспіль буде представлені, по-перше, це ексклюзивні нагороди. Що це таке? Це не просто пластиковий кубок або пластикова медалька, де щось там кудись її повісить і потім ніколи в житті не бачите. Це ексклюзивна дизайнерська робота, котра символізує перемогу на цьому чемпіонаті. І це, якщо раніше ми робили перше, друге, третє місце, то завдяки партнерам у нас є можливість зробити перше місце ми нагороджували зараз і третє. А також найважливіше, що кожен учасник отримає фірмову футболку чемпіонату «Спорт для всіх». Тобто кожен атлет, котрий для нас приходить, для нас важливо, щоб кожен учасник
своїм прикладом популяризував масовий доступний спорт. А як це зробити? Це треба заохочувати і мотивувати. Яким чином? Також надаючи такі подарунки, незалежно від того, чи переможе він, чи не переможе. Всі виглядають як команда, у кожного є бажання, тому і кількість збільшується учасників, тому що вони знають, що на них очікує. І в нас є ще деякі подарунки безпосередньо від міста, від університету, задля того, щоб найкращих зробити їм також приємності, відзначити їх перемогу. Дійсно, є за що поборотися і заради чого. Які подальші плани, що попереду чекатиме на переможців? З приходом теплого сезону тренувань, у продовження теми активних парків програми президента України, а також спорту для всіх, ми будемо робити проведення відкритих тренувань, безкоштовних тренувань для усіх бажаючих. Тому що, як правило, коли проходить змагання, йде великий наплив, бум, як, куди, де. В нас по місту Дніпро працюватиме щонайменше 15 локацій. Кожен бажаючий два рази на тиждень зможе прийти і безкоштовно позайматися з тренером, тому що коли ви бачите майданчик, це купа металу. Наше завдання – наповнити і людьми, щоб цей майданчик був функціональний, знали, як ним користуватися. Це щодо того, як кожен бажаючий або той, хто не переміг, як підтягнути свій левел. Є тренери воркаут академії, є програма, можна цим займатися. На атлетів, котрі займуть перше, друге, третє місце, вони отримують перепустку на чемпіонат України серед професіоналів. У травні це буде стрітліфтинг, у вересні це буде стрітліфтинг і рекорди, а у вересні це буде воркаут батл на день міста Дніпро. Тому атлетам є час підготуватися, і от Владислав згадував, що рівень атлетів від третього дорослого розряду до кандидата у майстри спорту. Раніше, коли ці нормативи ми розробляли як федерація, цей рівень здавався недосяжним. Зараз, коли ми бачимо на 8-9-річних дітей, і вони вже виконують майстра спорту, то треба цей рівень і планочку вже підняти. Ми робили соціологічне дослідження. Діти, коли приходять до нас тренуватися, якщо взяти першу сотню, перша сотня, там, умовно, за місяць. Максимум середня кількість підтягувань – це між 3 і 4 повтореннями. Це максимум. І це витягують ті, хто або генетично розрахований до цього напрямку, або вже десь займався. Або, бодай, був не у планшеті, а просто лазив себе по заборам, по деревам. Простими словами. Так от, хтось робить 20 відтягувань, а хтось – 0. І більша частина – 0-1. 0-1. За півроку тренувань ми виводимо на рівень від 16 до 18 повторень. Як хлопців, так і дівчат. Тобто сотня тих, хто показує, демонструє ці ж люди, але вони вже демонструють 18 повторень. Найбільше в нас результати – це 35+, це просто на розминку. Але якісних підтягувань, коли немає гойдалок, коли чіткі максимальні правила, як на чемпіонаті. Зрозуміло, дякую. І наостанок, ваші побажання учасникам, які братимуть участь в цьому чемпіонаті. Пане Анатолію, пане Владиславе. Ну, що я можу сказати? Я хочу доповнити думку Нітая. Так, тенденція така, що рівень постійно збільшується, конкуренція росте, але я би порадив не переживати в будь-якому випадку, сфокусуватись на базових вправах і мати зі старта якусь маленьку ціль або якусь мету і йти до неї. Якщо людина йде без мети, тренується, то складно буде досягти якогось певного результату. Якщо є конкретна ціль, є тим паче тренери, які завжди допоможуть, завжди направлять, то це зробити значно швидше, здоровіше, що немаловажливо, і легше. Ось так. Так, ну а також доповню Анатолія, все, що він сказав, 100%, а також бажаю атлетам бути максимально сфокусованими, для цього їм треба, звичайно, що і ціль мати, але також слідкувати за усіма вказівками, які в нас будуть під час чемпіонату, а також перед ним, щоб не заплутатися і там вчасно, умовно, просто навіть вчасно прийти на сам захід, не пропустити свій виступ і так далі. Тому так, бути уважними, сфокусованими, ну і в цілому отримати задоволення від цього заходу, не дивлячись, який би там результат не вийшов. Бо будь-які змагання – це досвід, котрий дає потім поштовх для того, щоб стати кращою версією самого себе. Дякуємо. Бажаємо перемоги найкращим. Нагадую, ми сьогодні говорили про чемпіонат України з воркауту, який відбудеться у Дніпрі. В гостях нашої студії були віце-президент Федерації воркауту України, керівник воркаут-академії Гаронітай Шуліка, координатор чемпіонату України з воркауту, суддя змагань Владислав Ковальов та учасник чемпіонату України з воркауту Анатолій Прохоренко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.